уважно хочеться слухає, запитати до політичного експерта. Приєднався експерт Петро Олещук. Прошу. Так, будь ласка, от прокоментуйте. От все те, що ми зараз обговорювали стосовно виборів, от зараз пролунала думка, що можливо ці результати об'єднають країни, лунають інші думки, то об'єднають чи роз'єднають? Ну, а крім того, можна я ще додам, якщо вибачиш. Дивіться, у нас ситуація ж яка? Що у містах, ну, переважно, якщо судити із екзит-полів, з попередніх даних, перемагають чинні мери. А у міськрадах, райрадах «Слуга народу» точно не набирає, ну, точно, не точно, але імовірно не набирає більшості. То чи не буде в нас, знаєте, як це... Чи потрібно буде домовлятися? І от можна ви, я тоді експерт. Додам, чи не вийде так, що президентська сила буде на місцях в опозиції, або, можливо, в нас з'являться нові несподівані альянси «Слуги народу» з іншими політичними гравцями на місцевому рівні? Про готовність ми зараз запитаємо. Так, дякую за запитання. Воно насправді досить цікаве. Першу хотів би відповісти стосовно «шиває чи не шиває». Тут варто нагадати, що загалом, як на мене, то електоральна картина на основі тих даних, які зараз є, а остаточних даних ми не маємо, я лише можу спиратися на ті дані, які є, вона суттєво змінилася насправді. Що я маю на увазі? Що ми не можемо говорити про жорстке регіональне районування України згідно до політичних уподобань. Тому що з одного боку справді і «Слуга народу» рівномірно представлена по всій території України, «Європейська солідарність» справді показала дещо кращі результати на Сході, але так само ОПЗЖ показало кращі результати, ніж на попередніх виборах в центральних регіонах України. Тому, насправді, от знаєте, такого жорсткого сегментування України, як було раніше, у нас зараз немає на цих виборах. І загальна тенденція підкріплюється тенденцією дуже серйозного результату місцевих локальних політичних проєктів, орієнтованих в першу чергу на місцеву еліту, переважно на чинних міських голів тощо. Таким чином, справді, картина стає такою достатньо специфічною в тому контексті, що я дивився ті дані, які є. В чималу кількість місцевих рад заходить 5 фракцій, 6 фракцій і навіть 8 фракцій. Звичайно, що за таких обставин вони будуть просто змушені домовлятися, будуть змушені вибудовувати місцеві конфігурації, хоча вони не зобов'язані їх якимось чином формалізувати. Цієї потреби немає, тому що це не Верховна Рада, там коаліцію створювати не треба. Але в будь-якому випадку, я, ви знаєте, більш оптимістично на це дивлюся, тому що, як показує досвід, на місцевому рівні вони домовляються набагато більш ефективно і продуктивно, аніж на загальнонаціональному рівні. Але справді якісь цікаві альянси, цікаві конфігурації швидше за все будуть на місцевому, регіональному рівні. І тут, ви знаєте, як завжди, от коли ми говоримо про місцеві вибори, ми вже з вами все встигли проаналізувати, хто виграв, хто програв. Але найголовніше буде, як на мене, те, хто і яким чином візьме участь у формуванні оцих самих фактичних коаліцій на місцевому рівні. Хто буде брати провідну роль, системоутворюючу роль у їх формуванні. Це, мабуть, найважливіше. І, звичайно, що ті політичні сили, які здобули, наприклад, там відносну перемогу, вони будуть на це претендувати. Але не факт, що вони справді будуть системоутворюючими по відношенню до коаліції. І це загалом проблема. Чому проблема? Тому що мета ж виборів не просто там, наприклад, що політичні сили позмагалися, хтось вийшов вперед, хтось залишився на другому, третьому місці. Мета – це формування дієздатних органів самоврядування, які вже буквально зараз будуть змушені вирішувати, ну, просто неймовірний обсяг задач. І задач справді дуже багато, і тут уже, знову ж таки, це питання до місцевих конкретних партійних осередків, до локальних проєктів, до загальнонаціональних проєктів, про те, що от вони повинні будуть якомога швидше, буквально в умовах цейтноту, сформувати дієздатну конфігурацію. І це найбільший, я думаю, результат і найбільша задача цих виборів.